нашого конкурсу. Вітаємо вас у стінах Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва на 15-му ювілейному конкурсі юних дизайнерів «Ситцева рапсодія 2017». Напередодні розпочався перший етап конкурсу, де ви самостійно створювали ескізи образу героїв міфів та легенд народів світу з девізом та назвою своєї моделі. Сьогодні ці змагання ми продовжимо. Для відкриття конкурсу ми надаємо слово директору нашого училища Наталі Аркадіївні Горбатюк. Оплески. Вітаю всіх, хто відгукнувся на наше запрошення. І можу сказати, вітаю вас, друзі! Перед цим, ну що сказати вам, наче про нас навчальний заклад ви знаєте, про умови конкурсу ви знаєте, тому 15 років – це ваш вік, ну десь плюс-мінус, так? Але що хочеться молодій людині 15 років? Креативу, творчості, свободи, любові. Тільки позитиву. Я не думаю, що 15 років зараз, згадуючи себе і вас, може і є різниця, невеличка. Але я думаю, всі 15 років просто такі нашпаговані всякими ідеями. І оці ідеї, рапсодія 15, 16 і далі. Скільки буде в училищі, стільки цей конкурс буде. І тому вам. Дякую, пане Наталя Аркадіївно. Ну що ж, я вас із задоволенням познайомлю. Ваші оплески художнику-модельєру Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва Людмилі Авілковій. Гучні оплески конструктору-модельєру студії «Артхаус» Юлії Панько. До речі, вона випускниця нашого училища. А також ваші бурхливі оплески викладачу малюнку КВПУ ШПМ Світлані Семенюк. Трішечки пізніше до нашого журі приєднається актриса театру і кіно Наталія Нагрудна. Ну що ж. Хочу повідомити, що сьогодні будуть змагатися 28 учасників. І зараз, майже зараз, розпочнеться втілювання вашого творчого задуму на практиці. Нагадаємо, що на виконання цього завдання у вас є лише 45 хвилин. Показ виробів відбудеться під номерами, які ви дістали при реєструванні, при реєстрації. Отже, не будемо гаяти часу і одразу до справи. Ну, ми чекаємо тут у актовій залі училища через відведений час рівно о 13:00.